Хотів би сказати, що в ході обговорення виконання програми реформ європейська сторона вустами директора Європейської комісії Віганда Гунара, підсумовуючи останній візит єврокомісара Хана до Києва, який відбувся на минулому тижні, відмітили, що Європейська комісія позитивно оцінює хід реформ, які здійснює український уряд, і звертається до нас, як до країни, як до українського парламенту, як до українського уряду, не зупинятися в ході виконання того пакету реформ, які схвалений в парламенті, запропонований урядом і підтриманий європейською стороною.